Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. На Дніпропетровщині зафіксували першу смерть від грипу. Померла маленька дитина. Подробиці масштабної ДТП у Дніпрі. Напередодні ввечері в натовп людей, що були на зупинці трамваю, влетів мікроавтобус. Водій був геть п'яний. Новорічну прикрасу у вторсировину, як у Дніпрі утилізують сосни і ялинки. У лікарні номер 16 не буде черг на рентген. Новий апарат працюватиме п'ятеро швидше. Перший летальний випадок від грипу зафіксували у Дніпрі. Про це ще 23 січня в ефірі 9 каналу повідомила Олена Кузьменко, завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного лабораторного центру. Інформацію підтверджено офіційно. Днями в лікарні помер хлопчик 2,5 років. Захворіла дитина 20 січня. Ускладнення розвинулися блискавично. В лабораторії виявили, дитина хворіла на грип типу А, більш відомий в народі як свинячий грип. При дослідженні зразків секційного матеріалу методом полімеразно-ланцюгової реакції виявлено вірус грипу типу А H1N1 пандемічний. В поточному сезоні підтверджено 15 випадків вірусу грипу типу А H1N1, включаючи цей летальний випадок. 14 – це були просто хворі. Загалом, зазначають експерти, в Дніпропетровській області рівень захворюваності на грип та ГРВІ зростає, але ще не перейшов епідеміологічний поріг. Так, з початку вересня по допомогу до лікарів звернулося близько 200 тисяч мешканців. Лікарі наголошують, вчасна вакцинація допоможе попередити розвиток ускладнень, а саме ними й небезпечний грип. Епідемічний поріг поки що не перевищено і прогнозуємо, що у лютому місяці буде продовження цієї динамики і, звісно, може перевищити епідемічний поріг. Нові подробиці масштабної ДТП у Дніпрі. Нагадаю, ввечері четверга в натовп людей, що були на зупинці трамваю, влетів мікроавтобус. Уже знаємо, водій був п'яний. З місця події швидкі забрали 4 постраждалих, серед них і 12-річна дитина. Як нині почуваються травмовані та що загрожує кермувальнику? За темою слідкували наші журналісти. Як і чому опинилася в реанімації, 62-річна Галина не пам'ятає. Я пам'ятаю, що я тут, а в результаті чого я тут оказалася, я не знаю. Не пам'ятаєте момент аварії, так? Ні, та що аварія була. Масштабна ДТП сталася напередодні ввечері. В натовп людей, що на зупинці громадського транспорту намагалися сісти в трамвай, влетів мікроавтобус. Та маршрутка вилетіла прямо на рельси, вона збила дзеркало трамвая і збила 4 людей. Травми в пані Галини виявилися вкрай серйозними. Пенсіонерці розтрощило черепа. Але про хірургічне втручання наразі мова не йде, кажуть медики. Це в неї є вогнищеві забої обох лобних ділянок, є забій скроневої частки головного мозку, є субарахноїдальний крововилив, є перелам потиличної кістки з переходом на основу черепа. Ще одного чоловіка та жінку з місця аварії ушпиталили до 16-ї міської лікарні. В цих пацієнтів незначні травми. А для 12-річного Валентина Грисенка ДТП також закінчилася реанімацією та частковою втратою пам'яті. В настоящее время состояние ребенка тяжелое, стабильное. Доставлен к нам он в состоянии травматического шока и с сотрясением мозга, открытой черепно-мозговой травмы. Когда сегодня он очнулся и пришел в себя, его перевели с реанимации в отделение нейрохирургии. Он меня узнал, спросил, какое сегодня число. Я задал вопрос, как меня зовут, он ответил, спросила, как его зовут, он ответил. Я говорю, ты помнишь, что произошло? Он говорит, нет, я ничего не помню. Чому водій мікроавтобуса в'їхав у натовп людей? Правоохоронці вже встановили причину. 46-річний шофер «Мерседес Спринтер» сів за кермо п'яним. Водій в стані алкогольного сп'яніння, він затриманий в порядку статті 208. Йому вже оголошено про підозру.
Скільки проміли алкоголю було в крові горе-водія, в поліції не розголошують. Але, за словами свідків, одразу після аварії він ледь тримався на ногах. Водій свою провину визнає та співпрацює зі слідством. За вказаний злочин передбачено кримінальним кодексом покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Тим часом стало відомо, мікроавтобус, який скоїв наїзд на людей, є маршрутним таксі і належить одному з місцевих АТП. Протягом минулої ночі його представники активно намагалися залагодити конфлікт, пропонуючи постраждалим або їх родичам фінансову допомогу. Чи вплине це на хід розслідування, стане відомо вже цими вихідними, коли водієві обиратимуть міру запобіжного заходу. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. У 16-й лікарні невдовзі мають позбавитися рентген, плівок і черг на відповідні дослідження. Місто придбало для клініки надсучасний діагностичний апарат. Він обійшовся бюджету минулого року в 3,5 мільйони гривень. Директор лікарні запевняє, скористатися апаратом зможуть мешканці Дніпра незалежно від прописки. Відмови не буде нікому, хто матиме направлення. Він згоден, що всіх проблем закладу це не вирішує. А от міський голова дав журналістам 9 каналу добро на функцію «таємний пацієнт». Адже всі розуміють, що керівникам і пресі завжди показують лише найкраще. Пані Лариса в медицині більше 30 років, із них 20 у 16-й лікарні. Досі працює з рентген-апаратом 1976 року випуску. Він виглядає як музейний експонат, але досі працює, бо немає заміни. Тому що ми не можемо залишити людей без рентгенологічного, флюорографічного обслідування. Час прощання з ветеранами діагностики у 16-й лікарні наближається. Міський бюджет профінансував купівлю цифрового апарату «Полісад». Апарат вже привезли, встановили, налагодили і навчили персонал із ним працювати. І все. І потім производимо на пульті, встановлюємо все. Определяємо, яку область нам потрібно відслідувати. І в автоматичному режимі апарат працює. Цифровий рентген-діагностичний апарат коштує 3,5 мільйони гривень. Але медики називають придбання економічно вигідним. Лікарня може відмовитись від розходників і плівок, приймати втричі більше пацієнтів, уникати черг і зберігати результати дослідження в комп'ютері стільки, скільки треба. Швидко відбувається дослідження, врач одразу на комп'ютері бачить, яка є патологія чи ні. Якщо больному необхідно отримати одразу інформацію, це робиться на основі або комп'ютера розшифровка, або розпечатується на бумажному носителі. Якщо треба розпечатати на пленці, йде автоматичне розпечатування на пленці, або перезбросяться на диск, або на флешку, те, що больному треба. Ще одна перевага – радіаційна безпека пацієнтів і персоналу. Апарат практично не видає дозу облучення, тільки в місті проведення знімки є мінімальна доза облучення, а так воно не розпространяється на окружаючу територію. Директор 16-ї лікарні запевняє, дослідження будуть безкоштовними, а пацієнтів готові приймати з усього міста, незалежно від прописки. Міський голова дозволив журналістам розвіяти недовіру і при нагоді скористатися методом таємного пацієнта. Наскільки необачна обіцянка Бориса Філатова, зможемо перевірити, коли апарат почне працювати. Зараз чекають лише дозволу Комітету ядерної безпеки. В принципі, нам проблеми відомі, але якщо ви хочете бути таємним пацієнтом, дай Бог вам здоров'я, не болійте. Пожалуйста, ми вислухаємо ваші замечання і пропозиції. Дякую. Денис Чернишов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Реєстр педофілів з'явиться в Україні протягом 3 місяців. Там будуть дані про засуджених за злочини проти статевої свободи та недоторканності неповнолітніх. У тому числі про осіб зі знятою чи погашеною судимістю. Реєстром користуватимуться правоохоронці. Право отримати інформацію матимуть чиновники вищої ланки, керівники навчальних, медичних закладів та інших, що здійснюють нагляд за дітьми. Закон, що його ухвалили 16 січня, також передбачає посилення відповідальності за зґвалтування дітей до 14 років, незалежно від добровільної згоди. Так, мінімальний термін засудження – від 10 до 15 років, а рецидивістам може загрожувати довічне ув'язнення. Нагадаємо, у першому читанні законопроект передбачав добровільну хімічну кастрацію для педофілів. Його ветував президент України Володимир Зеленський. Сама ідея внедрення цього закону заимствована у американського закону Меган, який був прийнят ввиду
изнасилования и убийства 7-летней девочки ее соседом. Это заболевание начинает проявляться по статистике уже с подросткового возраста, с 14 лет. И если в 14 лет это заболевание не придать ему значения, не лечить, оно начинает усугубляться. Чем быстрее вот родители могут увидеть это в лечении у ребенка, тем можно быстрее сделать коррекцию. Мешканці багатоповерхівки у Кривому Розі днями почали встановлювати індивідуальні газові лічильники. Процедура мала б бути безкоштовною, але вийшла платною. За виконання робіт газівники просили від 800 до 1200 гривень. То платний лічильник чи безкоштовний? Давайте розбиратися. Платний безкоштовний лічильник. Саме з таким оксюмороном зустрілася мешканка Кривого Рогу Діана. Розповідає, мешканцям 150-квартирної багатоповерхівки в Кривому Розі тиждень тому оголосили готуйтеся до встановлення індивідуальних лічильників газу. Безкоштовно. Однак за роботу, розповідає пані Діана, попросили 900 гривень. Эти вопросы не ко мне, это вопросы к мастеру. Ну, вообще никаких документов, ну, в принципе, мы не представляем. Платити пані Діана відмовилась. По сусідах зібрала інформацію. Безкоштовні послуги коливаються в ціні від 800 до 1200 гривень. Якщо цей кран і шланг стоять в пределах 200 гривень, ну і 200 гривень за роботу. Ну як, за що більше платити 800 гривень? Ні в районному, ні в міському газовому управлінні пан Михайло відповіді не отримав. Газівники, що працювали неподалік, запевняють, лічильники дійсно безкоштовні. Однак встановлення – платне. Сам лічильник коштує безкоштовно. Встановлення за матеріал оплачується. У Криворіжгазі заперечують, встановлення лічильників теж безкоштовне. Єдине, за що можуть доплатити абоненти – додаткові деталі, які треба замінити. Ба більше – тільки безготівково. Для таких випадків усім майстрам нібито видали термінали. Тобто населення не платить непосередньо за счетчик газу, трубу, газовий кран, кріплення і монтажні роботи. Сотрудникам компанії заборонено отримувати грошові средства і будь-які види вознаграждень за виконання своїх функціональних обов'язків. Місцеві чиновники платні безкоштовні послуги газівників коментувати не наважилися. За словами депутата міськради Андрія Немченка, для Кривого Рогу схема доволі типова. Це тіньові послуги, з яких не оплачуються налоги, гроші налом. Даже если вы откажетесь от оплаты, монополист все равно придет и поставит вам этот счетчик бесплатно. Тож платити чи ні? Юристи закликають не віддавати гроші за послуги, які не підкріплені документами і чеками. А індивідуальні газові лічильники безкоштовно зобов'язані встановити усім до кінця року. Свята минули, новорічні дерева пішли на смітники. Сосни і ялинки у Дніпрі накопичують на спеціальних майданчиках. Їх ще гордо називають пунктами прийому. Далі замовляють спеціальну техніку. Вона перетворює колишню прикрасу на тріску. Комунальники констатують, дерев, що потрапляють на переробку, щороку стає менше. А значить, дніпряни все частіше обирають альтернативні символи свята. Зранку на проспекті Поля у дворі житлового будинку дніпровські комунальники пораються з купою хвойних. Новорічні дерева свою задачу виконали, тепер підлягають утилізації. Місцевий мешканець Євген Бачков бачив, до цієї події працівники другого жилсервісу готувалися заздалегідь. Тут от вигрібли всі листя по цьому району, за дві тижні все пообирали. В минулому році вони раз в місяць, хтось приходив, один або два дворника тут. Так, погребли і ушли. Ну, і вони ніколи нічого не робили, тут на камеру вони почали навіть уничтожати ёлки. Щодо самих ялинок, у пана Євгена думка категорична. Я не покупав ёлку. Я вважаю, це глупо. Я купив собі іскусственну і вдома її содержу. Зачем вирубувати ліс? З цим погоджується і Олена. Чесно, серце плаче, тому що це наша природа, наша екологія. Новогодня атмосфера, вона може бути створена, ну, з допомогою інших якихось моментів. І не обов'язково для цього було рубити ёлку, щоб потім отак от через кілька днів її винести на мусорник і так далі. У Дніпрі в різних районах працюють 63 майданчики, куди містяни зносять сосни і ялинки. Коли їх накопичується певна кількість, замовляють так званий подрібнювач і організовують місце переробки. Після подрібнення це вторинна сировина використовується як паливо для твердопаливних котлів на виробничих базах, на адміністративних будівлях. А також вона використовується
власниками свійських тварин. У розпорядженні жилсервісу всього два механізми-подрібнювачі. Запевняють, цього достатньо. Для того, щоб була продуктивна стала робота цього механізму, бажано, щоб складування мало максимальний об'єм, кілька кубів та більше, щоб він не переїздив з місця на місце, не витрачав паливо, не витрачав час на облаштування. Повністю завершити переробку дерев планують за 2-3 тижні. Поодинокі хвойні, що їх просто викинули у смітник, утилізують разом із твердими побутовими відходами. Ми сподіваємося, що наші земляки будуть надалі користуватись штучними ялинками та соснами, а якщо наші виробники ще зорієнтуються і в комплекті будуть продавати одоранти з ароматом хвої, то це питання, мабуть, протягом кількох років буде вирішено остаточно. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Не відходячи від каси, кінцева зупинка на житловому масиві «Перемога-6» перетворилася на вбиральню просто неба. Нестерпний сморід не дозволить помилитися. Там справляють свої фізіологічні потреби водії маршруток, не залишаючи при цьому навіть власної автівки. Що тільки не робили місцеві мешканці. І скарги писали, і поліцію викликали, і сварилися з водіями. Все марно. Відстійники маршруток вбиральнями не обладнали, тож сморід там і нині. Це відео зняли містяни. Кінцева зупинка маршруток на житловому масиві «Перемога-6». На слідді. Тут масово справляють нужду просто на узбіччі, прямо на очах у перехожих, практично всі водії. Кожна друга маршрутка зупиняється саме через невідкладні потреби. Так триває довго. Місцеві натякають на десятиліття. Кожного дня, починаючи з 6-ї години ранку, спостерігають через вікна своїх квартир походи маршрутників до імпровізованого туалету. Маршрутчики – це журчання регулярно. Все починає з 6-ї утра. Нічого не міняється. Сморід тут відповідний, особливо влітку. Навіть вікно, кажуть люди, відкрити неможливо. Окремого цивільного туалету немає. Диспетчер 19-го маршруту Наталія пояснює, раніше були домовленості із сусіднім кафе. Ходили туди. Наразі його закрили. Раніше був туалет, от кафе було, був туалет. Ми туди ходили. Начальство договорилося. Тепер одні стоять аж там в лісочку, їздять в петлайн. А інтервал 4 хвилини. Успіває водитель сходити в туалет? Не склалося тут із біотуалетом. Один єдиний загинув смертю хоробрих. Інші не встановлюють. Немає де. Куди тут, якщо везде стоять дома жилі? Хто? Жильці самі будуть возмущатися. Треба ж, щоб хтось приїжджав їх і забирав. Потім немає надіжди на те, що його не спалять. От теж сама історія. В кафе був біотуалет. Його спалили. Розбиратися із маршрутниками місцеві викликали навіть поліцію та завалили міську раду скаргами. Ну, це я думаю, що власті повинні рішати і здати якийсь приказ, там, хто виконавець. Я так розумію. У міській раді пояснюють, відповідні умови для своїх водіїв повинні забезпечити перевізники. На цьому наполягає закон України – або встановити біотуалети, або домовитися із сусідніми закладами. Так, є дійсно проблема в цьому місці, але вона більше пов'язана з людським фактором. Тобто там близько 4 місць є, де можна сходити по нужді по своїй, але водії чомусь обирають саме міські дороги. Міська влада може, наприклад, допомогти із місцем для тих же біотуалетів, але точно не з їхнім встановленням. В понеділок ми також скликаємо нараду із цього питання, в тому числі з усіма керівництвом усіх автопідприємств, тому що за останні півроку, наприклад, у нас не зверталося з приводу встановлення біотуалетів у ТПК. Проведемо додаткове обговорювання цієї питання та вирішимо, в яких місцях ще наявні проблеми, що водії не можуть сходити до туалету. Така проблема не тільки на Перемозі. Потерпають і на Тополі, і на Фрунзенському, і на інших кінцевих зупинках. І це всі матеріали нашого випуску. На продовження дивіться прогноз погоди, новини культури та спорту, а також актуальне інтерв'ю. З нашою гостею спілкувалися про традиції святкування Нового року за східним календарем, який відзначатимуть уже 25 січня. З наступного ж тижня у цій студії працюватиме моя колега Олена Кальянова. Я ж дякую всім за увагу, пильнуйте себе і зустрінемось на 9-му.